Віддай, якщо можеш, візьми, якщо хочеш. Вслід за акцією підвішеної кави та чаю львів'янам пропонують розрахуватися за бокал вина для іншого. Та окрім бокалу виноградного напою, незнайомець може отримати від вас ще й романтичне повідомлення. Заплатити за дві кави, випити одну, а другу залишити іншому. Ця італійська традиція прийшла до Львова після Харкова та Ужгорода. За два місяці у цій кнайпі підвісили більше півсотні гарячих напоїв. Спочатку так, у нас була ціла дошка, тут у нас вони є підвішених всяких напоїв, але якось з часом почали більше людей приходити, котрі знімали в нас каву. Зараз у кав'ярні нічого випити задарма. Цікаво, кльово, вертаються і йдуть. Однак ресторатори сподіваються, інтерес до традиції повернеться. Для альтернативи у цій кав'ярні пропонують підвішувати келих вина. Дівчатка, в нас в кафе діє одна традиція. Ви можете залишити келих вина для наступного клієнта. У нас є ось така свого роду відкриточка. Ви можете написати побажання і зробити приємний сюрприз. Тобто це свого роду такий міні-чат. Дівчата довго не вагалися. Не шкодують на таку справу ні грошей, ні слів. Незнайомцю у повідомленні побажали гарного настрою та посмішок. Думаю, що підніму настрій і доволі приємно отримати якусь відкриточку, прочитати там щось приємне. Думаю, я, може б, хотіла таке також отримати. І ще одна власниця одинички. Забилася. Вже є 5. 5 одиничок свідчить про це, що вже є 5 незнайомок, які можуть отримати акційне наше традиційне вино. Зробити комусь приємне багато не коштує. Ціна сягає приблизно за порцію від 10 гривень. І можете замовляти його безкінечно. У нас є його дуже багато. Воно дуже смачне, дуже хороше. Підвішувати вино почали тут тиждень тому. І незнайомці вже навіть шукали один одного, закохавшись перш за все у слова. Дуже романтично, власне, тим, що ти не бачиш людини, ти просто читаєш послання від неї, ти закохуєшся в слова. От і все. Ресторатори сподіваються, такі приємні кроки уваги серед незнайомців можуть не лише принести прибутки кав'ярням, але й поєднати чиїсь життя. Христина Гаврилів, Юрій Грасмов. Головні новини Львова.